вид спорту, що загартовує характер. Так кажуть ті, хто пов'язав своє життя з кікбоксингом. Профільна обласна федерація підбила підсумки десятилітньої діяльності. За цей період у федерації з'явилося понад десяток заслужених майстрів спорту, в тому числі міжнародного класу. 40 титулів чемпіонів світу та Європи у різних вагових категоріях і дисциплінах. А ще більше, ніж півсотні спортсменів отримали звання чемпіонів України з кікбоксингу. Тільки на мірових чемпіонатах в загальній кількості ми завоювали 39 золотих медалей. Я маю на увазі і елітних боксерів, дорослих юніорів та юнацьких вікових груп у різних дисциплінах. Світовий чемпіонат з кікбоксингу у жовтні минулого року приймало італійське місто Маріна ді Карара. 4000 спортсменів з 87 країн виборювали першість. У складі національної збірної України гідно виступили кікбоксери з Прикарпаття. Додому привезли 10 чемпіонських титулів. Двоє спортсменів стали призерами. Серед них Іван Грушка, чотириразовий чемпіон світу. Я перекваліфікувався у 2009 році. До цього часу я займався боксом і маю звання майстра спорту України з боксу. В боксі ми працюємо тільки руками, а в кікбоксі ще можна і працювати ногами. Поступила пропозиція від тренера поїхати на спочатку там чемпіонат України в Ялті. Ми поїхали на чемпіонат України в Ялту і насправді дуже сподобалось і почало получатись. Кікбоксер, а за сумісництвом курсант Національної академії внутрішніх справ, 18-літній Нестор Фоя, потрапив у десятку кращих спортсменів міста за підсумками минулого року і нині отримує державну стипендію за спортивні досягнення. Каже, для нього це не просто захоплення. Спорту присвятив більшу половину свого життя. Я вже займаюся приблизно 10 років. Просто я пробую і бокс, і тхіквондо, але мене сам більше тягне до кікбоксингу. Напевно, краще виходить. Найуспішніших спортсменів обласна федерація з кікбоксингу нагородила пам'ятними кубками та подяками за підсумками десятирічної діяльності. Якщо так станеться історично, що кікбоксинг стане олімпійським видом спорту, то я вважаю, що у вас тоді появиться ще більш потужна державна підтримка фінансова. І це допоможе кожному з вас досягнути тої мети, про яку ви мрієте. Михайло Березень, Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.